Це зенітно-ракетний комплекс «Бук-М1». Саме з такої техніки, за даними спецслужби, збитий «Боїнг» малайзійських авіаліній. Ракета, випущена з техніки російського виробництва, забрала життя сотень людей з різних куточків світу. Як працює машина-вбивця, яким чином потрапила в Україну та все про перебіг розслідування авіакатастрофи в сюжеті Євгена Приходька. Вони летіли рейсом Амстердам-Куала-Лумпур. Хтось до близьких, хтось додому, хтось на відпочинок. Їх чекали друзі та близькі, діти та батьки. Але 17 липня в небі над контрольованим терористами селом Грабова Донецької області їх життя обірвалося. Життя майже 300 ні в чому невинних людей. Серед пасажирів був і студент-медик з Канади, 24-річний Андрей Ангел, який хотів допомогти знайти ліки від раку. Був і Глен Раймон Томас, медіа-директор з Великої Британії. Був і відомий британський юрист Джон Аллен разом зі своєю дружиною. Летів і Нік Норріс з Австралії. Він разом з онуками повертався додому, поки їхні батьки вирішили продовжити подорож Європою. Була й родина із 6 людей з Малайзії. Загалом у катастрофі загинуло 283 пасажири та 15 членів екіпажу. Ця трагедія стала наймасштабнішою авіакатастрофою 21 століття на пострадянському просторі. Красиво, збили, да? От це хунтовський самоліт збили. 21 липня. Рятувальники на Донеччині під дулами автоматів терористів збирають по всьому периметру тіла загиблих. З'являється інформація, що терористи вивозять тіла у невідомому напрямку. В Україну прибувають експерти міжнародної організації цивільної авіації для участі в розслідуванні причин катастрофи. Цей міжнародний злочин проти людяності повинен бути розслідуваний. Знайдені тіла спецпотягом відправляють до Харкова, звідти – до Голландії для експертизи. Терористи відмовляються передати українській стороні бортові самописці. Їх отримують малайзійські експерти. Чорні ящики. Я прошу представників всіх близьких погибель. Вже в четвер Британії фахівці в присутності представників США, Малайзії, Нідерландів, Німеччини та України почали зчитувати інформацію з чорних скриньок літака Boeing 777. На тлі цих подій залишається ще багато питань щодо зброї, з якої, за попередніми даними, і був збитий літак. Це зенітно-ракетний комплекс «Бук». Мимо трибун проходить парадний розчет техніки військової противовоздушної оборони. Комплекс «Бук-М2» предназначен для уничтожения самолетов, вертолетов, крылатых и тактических ракет противника. «Бук-М2» – це модернізований комплекс зенітно-ракетної установки «Бук-М1». На цьогорічному параді перемоги у Москві Росія грає м'язами. Диктор нахвалює «Бук» – найвідоміший ракетний комплекс смерті останніх тижнів. Журналісти «Знаку оклику» отримали унікальну можливість ознайомитися із принципом роботи сумнозвісного «Бука-М1». Ну, представлений зенітно-ракетний комплекс «Дідька-37М1» під відомою названням «Бук-М1», призначений для знищення повітряних цілей, військової ПВО, аеродинамічних цілей, балістичних цілей, вертольотів вогневої підтримки противника в цьому діапазоні висот. За характеристики, знищує цілі від 15 метрів до 22 тисяч метрів по висоті і по дальності від 3 тисяч метрів до 35 тисяч метрів. Слід розуміти, що «Бук-М1» – це цілий самохідний зенітно-ракетний комплекс, до якого входить командний пункт, станція виявлення, пускозаряджаюча установка, самохідна вогнева установка. Але самохідна вогнева установка може обійтися і без інших елементів комплексу. Саме тому військові характеризують її як один в полі воїн. Склад бойової обслуги включає в себе на всі машини механіка-водія, начальника обслуги і оператори. Два оператора, начальник обслуги і механік-водій. Усього 4 людини в самохідній вогневій установці здатні збити будь-яку ціль. Хтось веде пошук, хтось відслідковує висоту та швидкість цілі, хтось ставить на автоматичне супроводження жертву. Саме ось на цьому місці сидить начальник обслуги самохідної вогневої установки «Бук-М1». І саме він здійснює запуск ракет, натиснувши на ось цю кнопку.
Але збити «Боїнг» не могли так звані ополченці без спецпідготовки. Очевидно, звідси і припущення, що для операції залучали військових фахівців із Росії. Для грамотної експлуатації і ведення бойової роботи потрібно саме підготовлені фахівці, які мають спеціальну підготовку, мають розуміння експлуатації зенітно-ракетного комплексу і бойового застосування. Адже характеристики зенітного комплексу вражають. Максимальна дальність ураження – 35 кілометрів, мінімальна дальність ураження – 3 кілометри, максимальна висота ураження – 22 кілометри, мінімальна висота ураження – 15 метрів, темп стрільби – 3 секунди, швидкість сіли – до 80-30 метрів на секунду, максимальна швидкість руху на марші – 65 кілометрів на годину. Версій щодо того, звідки БУК потрапив на територію, захоплену терористами, є декілька. За даними Служби безпеки України, в день трагедії 17 липня одиниця комплексу БУК була переправлена в Україну через кордон з Росією в районі російського населеного пункту Донецьк. Міністр оборони Валерій Гелетей, посилаючись на дані спецслужб України, припускає, що БУК М1 був переправлений з окупованого Криму, а саме з міста Євпаторій. В цьому місці знаходиться зенітно-ракетна частина повітряних сил Збройних сил України, де такої зброї достатньо. Водночас за 170 кілометрів від кордону з Україною у місті Ростов-на-Дону знаходиться 4-те командування воєнних повітряних сил і протиповітряної оборони Російської Федерації. На озброєнні цього пункту теж є з десяток комплексів ЗРК БУК М1. До речі, у липні 2012 року Росія хизувалася, що до Олімпіади в Сочі буде створено спеціальне групування сил протиповітряної оборони. І саме БУК М1 з Ростову буде охороняти небо Росії. Да, я понял. Так. Она на этом, на тягаче? А да, она на в этом, ее просто надо будет выгрузить, чтобы спрятать. Она с экипажем? Да, с экипажем. Не надо нее нікуди прятати, вона зараз уйде туди. Це переговори терористів про БУК, який згодом бачили в Торезі на Донеччині. У нас уже є БУК, будемо збивати. Да, я знаю об этом. А вже зранку, 18 липня, в українському місті Краснодон БУК перевозили у напрямку кордону з Росією, але вже без однієї ракети. Зверніть увагу, ракети без червоних ковпаків, а це означає одне, що зброя була переведена у військову готовність, а після злочину не було ані часу, ані можливості одягнути назад такий собі чохол. Ну що у вас там? Короче, блін, стопудово гражданський борт. Понятно. А этот как? Народу много там? Это пи***ц. В обломки прямо во дворы падали тут. Так вот. Ну, борт какой? Да я еще пока не разобрался, то что я не был возле основной части. Я только вот смотрю там, где начали первые тела падать. Там остатки внутренних кронштейнов, кресла, тела. Понятно. Вот так. И вооружение есть что-нибудь? Вообще ничего. Гражданские вещи, медицинские ошметки, блин, там полотенце такое, туалетная бумага. Документы есть? Да. Індонезійського студента є із університету Томпсона. Судячи з цієї телефонної розмови, оприлюдненої СБУ, жертвою російських вбивць мав стати український військовий літак, який мав летіти приблизно в той же час і на тієї ж території, що й рейс Амстердам-Куала-Лумпур. Ми от імені російського руководства, от імені правительства Російської Федерації виражаємо соболезнування всім сім'ям погибших, також правительством тех стран, граждане, которые оказались в этом самолете. Я прошу вас. Та поки вбивця цинічно співчуває, а деякі європейські лідери висловлюють занепокоєння, поки місцеві фотографуються на місці гибелі сотень людей, хизуються голландською косметикою, небо України залишається небезпечним. Мабуть, щодо терористів не може бути кращого порівняння, ніж зграя мав, яким до рук потрапила страшна зброя. І ця зграя уже вбиває не лише українців.